другу. Я понял. Лев. Є тільки кава. Ой, кружечка ще одна. Мені загадуємо. Це як наді. Ви просто бачите, якщо можна зупинитись і щось, щоб ви поправили, ви це сміливо підходите і говорите. Глядає. А, ось як вона глядає. Бляха, це такий період, який враження, що кугут здох був. Перевірка на реакцію. Це хвостинку. Це вовесне зашіпає. Давай чорний, хай буде. Чорний. А де наші лохматі шапки? Як в нього труба звучить, то в принципі. Треба намочити. Це таке. Можна давати. І десь тут на сонці. От тако, як є, щоб блиснуло. Це кльові кадри. В тому ж самому режимі, Дім. Зараз ми один купон. Поміж цей. Ану, підійми. Де от воно? От. Отут. Або тут теж. Ага. От, Роман, можеш стати на коліна? Тут. Перед ким? Ні. Ту-ду-ду-ду. І ще раз. О! Ага. Що, Василь? Добре таке? Добре. Бліки є. Дай ще раз. Чуть. О. Завтра кінь сіно везе, йой-йой! На оранку, знаєш, такий, йой-йой! Подивимося, скільки вона зверта, йой-йой-йой! Кінь почне ті кукушки, що є на початку. Боже, дякую тобі за погоду, чесне слово, Боже. Буду говорити так, бо вже не дуже цікаво. Коментар, то ми нині почали знімати пісню, кліп на пісню «Пташок», який визрівав 5 місяців, писалася пісня. Я виношував серце, мене спонукала картина, яка потім появиться, надихнула картина, яка потім появиться у кадрі. Мамо, з днем народження, моїй мамі нині 69. Вітаємо маму Василя з днем народження. З днем народження, матусю. Дуже дякую. Що якийсь вовтівник сидить в лісі, якесь слабе. Тебе ловить і все, і тобі хана. Бо ти не маєш куди дітися. Кругом ліс або якась пустка і все, і хата там, там. Все, і нічого. Я вже за долобав.
каже, ну, блядь, всі жінки, блядь, мої, каже, блядь, жінки президентів, каже, блін, міністрів, каже, жінки кліпнув, все, має, має, що хочу. Каже, Іване, ти як? І він каже, а якусь хуйню заказав. Це було смішніше. Так що ти, не, Настя, якусь хуйню собі заказав. Який то вже дубль був? Пішла. Я не знаю. Восьмий, як найбільше. Пішла вже четверта година зйомок. Мокрі, але ми не здаємо. Ще годин вісім. Не дуже не напрягайтеся. Ну, мені тільки короткі мазки треба. Але це от треба зробити. Ще один дайте такий ляхи, від вас синхрончик. А він не змерз, Нестор. Добре. Ти їздиш на мотоциклу, але там, де можеш, і коли мимо мене проїжджаєш, там ла-ла-ла-ла-ла, співаєш. Ні, співаєш, співаєш синхрон. Тільки, Василько, будь ласочка. Там, де немає, не це. Йдемо, будемо заводити цього. Мотоцикл то є сила, а ровер то є фест. Але я зрозумів. Але пташок того варто. Ви не подумайте, що я це жалію. Але пташок того варто. Я не жаліюся, ні. Ні, я голодний взагалі. Мію нічого ще. Це воно грає гамно. Що це робити, я не знаю. Та от і там замахувався туди. Я в кінці кліпу кину, вечором. Я вечором кину, треба лише причепити сюди якийсь фонарик. Mm. Я кину і будете знімати, куди воно долетить. А потім можете вернути назад і будемо збирати, хто далі кину. Не шкодуй, не шкодуй. Пішла п'ята годиночка. Я у селі молода збирається. Напевно, на молоду село. Просто наречена подібна. Тут за дітей кубло просто. Що? А, зараз буде йти мандруючий театр, який ходить від села до села. Театр імені Василя Мельниковича, або як хочете називати гуцул хуліган. Отак ми ходимо по світі, співаємо, розважаємо людей. Отак, як в житті в мене відбувається. Але нині то все костюмовано, бо ми знімаємо кліп, який називається «Пташок». Пташка я народжував 5 місяців. День-день сидів, писав слова, музику, але він народився. Слава Україні! А, тут малешка, вон у нас цим. Це що завгодно. Соня. Є драбина? Є, є, ну я кажу, я би нам от сюди нагору треба залазити. Як вони забігли, і вже вони тут. І ми працюємо тільки тут. Коротше, і ти маєш бути перший в кадрі, і вона за тобою, але ви маєте забігти сюди. От забігти і зразу рачки лізти, зразу. Мені треба тільки мікросекунда, коли ви хоп, появились і сюди. Наступний кадр у нас по монтажу буде, вже ви там. Увага, приготувались? Камера? І побігли.
Ще дубль. Зверхні, це виховується роками, менталітет, це все виховується. Що ми говоримо, як ми на Східну Україну? Давай йдемо, будемо міняти оптику, так буде зачушення. Ні, зараз один кадр, прийдемо до наступного, будемо вирішувати. Давайте, ідіть, пані Василина. Може йти, так. Дивись туди. На неї. А, вставай, Софія! Мама! Бий, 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 бий! Не дивила, пошкірилась так все. А я не... А я так риготала. А ти в мене є в інстаграмі? Так. Так? Так. Не можна збирати вона багато. Мене це... Я не можу багато в інстаграмі збирати. Може зараз підтягнемо кліпу. Я не робив ставку ніколи. Але ти маєш вдягнути в кадр його. Ну так, але не все ж мені за хлопом бігати. Давай, давай. Раз, два, три. Є. Як хтось називає самого фото? Селфі. Об'єктив. Камера! Музика! Поїхали! Маєш крила, пташко, будь, цього не набувай се. Маєш крила, пташко, будь, та не набувай се. Як прилетів пташок. Я всім дякую, люди добрі. Я всім дякую, хто страждав від мене, Володя. Вибач за мою зухвалість, за мою невиносиму всюди влізливість. Дякую. Дай Боже, аби я в ваших руках, курва, ще сидів і знімався в кліпі теж. Дякую вам. В моїх руках, аби ви отримали елементи. Всім дякую, обійме Боже, люди добрі.